Мир вам, браття і сестри, ви в небезпеці. Драгділлер Путіна Ведмедчук, весь його жопоблок, весь його інформаційний холдинг просувають на український ринок вакцину від коронавіруса «Спутник В». Це московська вакцина, така от хімічно-біологічна речовина, яка нібито має захищати від коронавірусу. Хімічна речовина від Москви. Прикиньте, в останні роки тільки дві країни вдавалися до хімічних атак. Це Сирія, тим відморозкам нема що втрачати, і Ерефія. На території Великої Британії вони вдавалися до хімічних атак. І у себе на території Ерефії, можливо, і на території України, ми просто не зафіксували. Але труїти хімією, використовувати хімічні речовини для вбивств – це їхня улюблена розвага. Проте в минулі роки у себе і в Великій Британії вони використовували хім-атаки проти окремих особистостей і невеликих груп людей. А зараз вони хочуть здійснити атаку уже масово. Тобто вони хочуть так труїти, щоб, по-перше, їм за це дякували, а по-друге, їм за це заплатили. Оце справжня технологічність. Дозволити Путіну захищати людство або, бодай, якусь його частину від коронавірусу – це все одно, що, ну, наприклад, доручити чи дозволити Гімлеру створювати мережу інтернатів для єврейських дітей. Або це, наприклад, якби ООН віддала, ну скажімо, відомство, чи я не знаю, як воно там називається, напрямок по боротьбі за права людини в усьому світі, ну скажімо, Північній Кореї. Ви віддали б свою дитину в біблійну школу, організовану Хезболою? Я б ні. Не тому, що я, скажімо, з підозрою ставлюся до Хезболи, а справа в тому, що якось з одного боку біблійна школа не зовсім в'яжеться з Хезболою. От лікування не зовсім в'яжеться з Москвою. Притомні люди кажуть, що оцей от супутник В, оця московська вакцина достатньо недосліджена, недосліджені її побічні наслідки. А можливо такі вони знають про побічні наслідки? Можливо московити вже все знають, як це діють, і саме тому намагаються, впихнули її білорусам і намагаються впихнути нам. Вони знають про ці побічні наслідки, вони знають, до чого це призведе. Ведмедчук каже, що Путін так любить українців, що хоче їх порятувати від коронавірусу. І готовий їм свою оцю от хімічну зброю давати, згодовувати в будь-яких кількостях. Тільки беріть, каже Ведмедчук. Москва хоче нас порятувати. Москва завжди нас рятувала. В 15 столітті вона рятувала нас від литовців. Ми тоді входили до складу Великого князівства Литовського. І Іван III, Москва, нацьковували татарів на Київ і інші українські міста для того, щоб татари їх палили і все там знищували. Така була методика порятунку бідолах українців від литовців. В 17 столітті, 18 столітті московити рятували нас від поляків. В результаті чисельність українського населення зменшилася в половину. В результаті та половина, яка лишилася жити, вся була поголовно покріпачена. На початку 20 століття московити рятували нас від буржуїв. І це коштувало нам більше 10 мільйонів загиблих. У 1932-33 роках Москва рятувала українців від переїдання. 6 або 7 мільйонів загиблих від дієти, від московської дієти.
У 40-х Москва рятувала нас від німців шляхом закидання нашими трупами німецьких кулеметів. Вони рятували Київ тим, що майже повністю його зруйнували. Дивом залишилося кілька знакових будівель, все інше було підірвано більшовиками. У 2014-му Москва рятувала нас від Майдану, відібрала Крим і розв'язала війну на Донбасі. Воюємо по сьогоднішній день. Вони продовжують нас рятувати артилерійськими і мінометними обстрілами переважно. І тепер вони вирішили врятувати нас остаточно від коронавірусу вакциною, щоб ніхто не вижив. Підпишися на цей канал, ми вчасно попередимо тебе про небезпеку. А якщо ти хочеш більше справжніх жахіть і змов, то тобі необхідно прочитати оцю книжку «Сяючий шлях». Можна замовити у видавництва «Залізний тато». В описі під відео. Хоча є такі наївні люди, які кажуть, що ні, Москва насправді не хоче нас всіх отруїти, це не хімічна зброя, це вони справді забадяжили от такою от вакцини, яка, можливо, чимось там комусь і може допомогти. Або, принаймні, в деяких випадках не нашкодити. І вони кажуть, ми знаємо одну чи дві людини, які це навіть не нашкодило. І ви, браття і сестри, можете в це повірити? Країна, у якої тонуть підводні човни, у якої не літають ракети, яка не здатна зробити нормальної сучасної системи протиповітряної оборони, яка вся пробивається не те, що американськими томагавками, а навіть турецькими ударними безпілотниками. Країна, яка не здатна зварити навіть якісного самогону. Хто там був, той знає. І ця країна здатна була зробити високотехнологічну річ? Вони навіть новічок не здатні зробити такий, щоб його одразу не виявили європейські чи американські експерти. Отруїти не здатні так, щоб слідів не лишилося в крові або на речах навіть через місяць. Все життя московити на крадених технологіях. От вся ракетна техніка на крадених технологіях. До початку 90-х на німецьких гіроскопах літали ці ракети. Атомна бомба вся на крадених технологіях. От все на крадених технологіях. Від побутового радіо до балістичної ракети. Ви хочете сказати, що вони щось там самі винайшли? І от якщо досі ніхто не заявив про крадіжку технології московської вакцини від коронавірусу, то це по-справжньому страшно. Це значить, що вони її справді збадяжили самі. Це значить, що це отрута пахліще, ніж іприт. Бедбечук зараз кілька разів на день крутять його ролик по каналах його інформаційної пропагандистської помийки, по всіх, де він рекламує оцей от московський новічок, тобто Спутник В, оцю от вакцину від коронавірусу. Медведчук це був адвокатом раніше, який допомагав прокурорам садити своїх підзахисних. А зараз він хоче бути фармацевтом, який допомагає вірусам вбивати хворих. Не зміг прославитися як організатор сталінських судових процесів Вишинський, хоче на кінець життя прославитися бодай як доктор Менгеле, який в Освенцимі здійснював експерименти на в'язнях. А з другого боку, може він робить і хорошу справу. Адже якщо хтось і буде колотися цією московською наркотою, то в першу чергу глядачі ватних телеканалів. Тобто вата буде потрошку зменшуватися, а притомні люди будуть покраще виживати. Це, можливо, гріх так говорити, але ну, хто його знає, можливо, таке от жорстоке очищення.
що і Ведмичук є частина тієї сили, яка вічно хоче зла і вічно здійснює благо. Як диявол у Гьотте. Тож, брате, якщо ти ще не встиг уколотися московською вакциною, підпишися прямо зараз на цей канал. Значить, у тебе є ще кілька років життя для того, щоб його дивитися.